Привіт, друзі! Привіт! Сьогодні ми дізнаємося багато дивовижного про звичайних тварин. А саме ми почнімо нашу передачу з такої дикої тварини, яка живе в лісі – це вовк. До речі, Алексе, ти бачив колись вовків? Так. А де ти їх бачив? Їх нори. Де ти їх бачив? Я їздив з папою в ліс. І там зустрів справжнього вовка? Да. Так, це дуже-дуже дивовижно, тому що в лісі зазвичай не часто зустрінеш цього звіра. До речі, вовки саме вважаються такими предками наших домашніх улюбленців, а саме песиків. Пропоную зараз і вам, друзі, і тобі, Фелексе, переглянути цікаві факти про цю тваринку і дізнатися дуже-дуже багато дивовижних речей. Привіт! Це я, ваш малий вовчик. А що ви знаєте про вовків? Про мене. Я ще не зовсім дорослий вовк, а так, підліток, вовченятко. Але я можу розповісти вам деякі цікаві факти. До речі, як ви гадаєте, вовк дика чи домашня тварина? Звичайно ж, дика. Вовка не можна приручити і зробити з нього домашнього собаку. Тому що вовки бояться незнайомих людей і завжди будуть ховатися від них, а не захищати господаря чи його майно. Ось такий цікавий факт. Бувайте, малята! До побачення! Ось про вовка ми дізналися, а зараз будемо дізнаватися про таку тваринку, як вівчарку. Про яку вівчарку, Фелексе, нагадай, будь ласка? Про Маремо Амбруцьку, можливо? Так. Да. Розповідай нам, що ти знаєш про неї. Вона... Яка вона? Вона... Так, займає много времени, с ней надо очень проводить много времени, с ней дрессировать ее, так. И ее выгуливать всегда, уделять ей очень много времени, чтобы она не делала никакие пакости. Так, звичайно, будь-якого песика потрібно вигулювати, дресирувати, щоб вони знали, як себе поводитися і вдома, і з іншими тваринами. Цікаво, а якого вигляду має ця собачка? Вона велика чи маленька? Велика. Так, велика. І з першого погляду можна, мабуть, її злякатися. Так? Так. А потім виявляється, що вона дуже добра і дуже хороша така собачка. Пропонуємо зараз, і я, і Фелікс, подивитися вам сюжет про цю вівчарку Маремо Амбруцьку і дізнатися, яка вона насправді. Італійська Маремо Амбруцька вівчарка – одна з найдавніших порід на землі. Це вкрай обережна тварина. Собака може не підійти до господаря, якщо поруч з ним стороння людина. Вона ні за що не з'їсть незнайому їжу з землі і не прийме частування з чужих рук. Більше того, навіть від господарів візьме з настороженістю, а той зовсім відмовиться від їжі в недозволений час. Вона також не стане приносити м'ячик або палицю дорослій людині. Інша справа, якщо дитина. Собака з радістю розважить його таким заняттям. Взагалі, до дітей Марема проявляє велику любов і терпіння, дозволяючи грати з собою і тискати. Ой,
ось така вона насправді біла, велика, пухнаста собака, яка, ну, ось іноді можна її навіть назвати, мені здається, вередливою, тому що вона то палиці не хоче приносити, то на контакт не йде, але з дітьми дуже-дуже полюбляє бавитися. Ну що, про вовка ми поговорили, про вівчарку Маремо Амбруцьку ми також дізналися. Ну, наступна тварина, про яку нам хочеться вам розповісти і показати її, це така тваринка пустелі. До речі, Феліксе, а які тварини живуть в пустелі? Ну, яку ти знаєш тварину? В пустелі живуть верблюди, так. Скорпіони. Ну, так. Ну, вони дуже рідкісні. Так. Дійсно, дуже рідкісні. Давайте зараз подивимося цікавинки про тварину пустелі під назвою верблюд. Привіт, друзі! Виявляється, верблюд здатний нести вантаж вагою в 270-300 кілограмів. Одним з найцікавіших органів верблюда є ніс. Верблюжі ніздри мають особливу форму, яка дозволяє повертати назад в організм ту вологу, яка випаровується при диханні. А ще верблюди вміють так стискати свої ніздри, що в них не потрапляє пісок навіть під час найсильніших піщаних бурь. Цікавий факт, якщо верблюд втомиться і ляже на землю, то підняти його буде неможливо ніякими засобами. Ні уговорами, ні батогами, ні палицями. Всім відомо, якщо розсердити верблюда, він здатний плюнути в свого кривдника. Цікаво, що плює він не тільки слиною, а ще дурно пахнущими вмістом власного шлунка. Хоча у верблюдів є горби, їх хребти є такими ж прямими, як і у інших савців. Ще виявляється, в один присід верблюд може випити близько 200 літрів води. А ще ці унікальні тварини здатні цілий місяць нічого не їсти. Ну ось, малята, ми дізналися сьогодні про верблюда. Про вівчарку, да, Маремо Амбруцьку, про вовка, цікавинки дізналися. Так. Ну, все, це все те, що ми хотіли вам сьогодні розповісти. Тому будемо з вами прощатися, ви дивитеся мультфільм, а ми зустрічаємося з вами наступного разу. Бувайте, малята! Прощаємося? Так. Прощаємося. До свидання, малята.